Вітаю вас. 24 липня на календарі. Про найважливіші новини першого дня робочого тижня розкажемо далі у випуску, тож підіб'ємо інформаційну риску понеділка. Ураження струмом. Рятуючи дітей, загинув мукачевець. Смерть на водоймі. Чи є на Закарпатті безпечні місця для купання? Розбійний напад на пенсіонера. Чи тих звинуватили у злочині? Реконструкція амбулаторій. Покращення умов надання меддопомоги. Сторічний ювілей. День народження довгожительки. Фестиваль Коломийки. Відродження традицій. Водоспад Труфанець. Туристична родзинка Рахівщини. «22 липня у Мукачеві, рятуючи двох своїх дітей, місцевий житель загинув сам від ураження струмом. На місці працювали правоохоронці, а також медики. Дітей доставили до лікарні. Подробиці у сюжеті Євгенія Пасічника». 22 липня у Мукачеві по вулиці Шевченка трапилася справжня трагедія. Двоє дітей, граючись на подвір'ї будинку, вхопилися за провід під напругою. Рятувати їх кинувся їхній батько, який сам загинув на місці. Життя двом своїм дітям 2012 та 2014 року народження героїчно рятував їх батько. Не на камеру знайомий загиблого розповів, що після того, як чоловік врятував своїх дітей, повернувся, щоб забрати провід, і сам після цього помер. На місце події виїхали поліцейські слідчо-оперативної групи, які з'ясували, що провід високої напруги, ймовірно, під час бурі зірвало, і він знаходився у дворі потерпілих. Бавилися в дворі, доторкалися до цього проводу, і їх було уражено струмом. Після чого батько дітей намагався відгородити дітей і забрати цей провід, і сам був уражений струмом із опіками, несумісними з життям. На місці він помер. Двох дітей, яких вразив струм, з опіками різного ступеню важкості доставили до лікарні. Струм був у середній важкості при поступленні, але він потенціально був небезпечний, зато такі діти госпіталізуються в відділення інтенсивної терапії. Стан дитини не погіршувався, покращувався, і сьогодні вже стан задовільний, переведені в відділення травматології. В ПрАТ «Закарпаття Обленерго» цю ситуацію також прокоментували. Після огляду місця події спеціалістами встановлено, випадок стався через недотримання правил техніки експлуатації та безпечного виконання електромонтажних робіт у побуті. Зокрема, під час виконання будівельних робіт виникла потреба в заміні електрокабелю. Власник вирішив зробити це без залучення спеціалістів, які мають право виконувати такі роботи, в результаті чого і постраждали мешканці із сусіднього будинку, поруч із яким здійснювався ремонт. За цим фактом у поліції відкрили кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України, тобто навмисне вбивство. Буде проведений ряд експертиз, після чого встановлять винних осіб та притягнуть їх до кримінальної відповідальності. Мукачево у жалобі за вбитим у зоні АТО воїном. Всі концерти та розваги скасовано. У зв'язку із загибеллю військовослужбовця 128-ї окремої гвардійської гірсько-піхотної бригади жителя міста Мукачева Олексія Калабішки, розпорядження міського голови Мукачева 24, 25 і 26 липня оголошено днями жалоби за загиблим військовослужбовцем. Всі підприємства, установи та організації міста, незалежно від форм власності на знак жалоби за загиблим, мають приспустити на будівлях державний прапор України із чорною стрічкою. Відпочинок обернувся трагедією для кількох закарпатців. У різних місцях на Мукачевщині, купаючись, люди потонули. Докладніше про фатальні випадки у сюжеті. Щороку у світі на водоймах гине 140 тисяч людей. В Україні ця цифра становить близько 5 тисяч. Відпочивальники кажуть, про сумну статистику чули і на невідомих водоймах намагаються не відпочивати. Та все ж таки бувають випадки, коли вода забирає життя. Декілька таких випадків цими вихідними трапилося в Мукачівському районі. Сезон відпочинку триває, але не для всіх він закінчується добре. Часто люди, йдучи на водойми, звідти не повертаються. Серед причин трагедії – недотримання правил безпеки на воді та неналежне облаштування рекреаційних місць. До нещасних випадків на воді також призводить страх. В основному людина лякається тоді, коли в воді судоми зводять м'язи. При цьому на короткий час збивається дихання, порушується координація рухів. Цих кількох хвилин вистачає, щоб людина задихнулася та потонула. Тільки за минулі вихідні, це п'ятниця, субота, неділя, у нас загинули, утопилися три особи на водних об'єктах. Це на озерах в селі Клиновець,
Нижній Куропець, а також Бобовище. Значить, на території міста Мукачево у нас загинула одна дитина, це в районі Паланок у річці Латориця. Також Василь Голиш розповідає про те, що не потрібно робити, аби відпочинок не закінчився фатально. Запливати далеко від берега. Потрібно унеможливитися від переохолодження тіла, тобто довго не бути в воді. Забороняється заходити в воду під час вживання алкогольних напоїв, а також якщо недавно вживав їжу. Неабияку увагу потрібно приділяти і дітям. Ні на мить не залишати їх без нагляду і не пускати їх самих плавати. Також досить часто тонуть люди, які перебувають у нетверезому стані. Вони втрачають самоконтроль і не можуть швидко зорієнтуватися, оцінити небезпеку і допомогти собі. На території міста Мукачев та Мукачівського району немає об'єктів, які пристосовані для купання. Тобто ці всі купання – це стихійні купання. У невідомих водоймах мукачівці плавати не ризикують. Намагаюся купатися у відведених відомих місцях, аби уникнути різних жахливих ситуацій. Звісно, басейни – хороша альтернатива до якихось невідомих річок, там, де може статися щось погане. Тепер жарище дуже, діти того не знають. Навіть так, коли і взрослий того не знає. Він раз прийде, бух, скочить, його судора може взяти. Він навіть у такій доколі на воді не може спастися. Журналісти телеканалу М-Студіо вивчатимуть питання, чому на несанкціонованих водоймах краю з людей беруть гроші за відпочинок, а у разі смерті відпочивальників не несуть ніякої відповідальності. Про це розкажемо вже у програмі «7 днів». На Закарпатті з початку року вже фіксують 16 випадків смерті на водоймах. Буквально напередодні стався трагічний випадок із учнем 7 класу у селі Сторожниця, що на Ужгородщині. Рятувальники попереджають, в Ужгороді та районі, так само, як і на Мукачевщині, немає спеціально відведених місць для купання. Більше про це із репортажу наших журналістів. Загиблий разом із товаришами прийшов до річки купатися, але заплив на середину водойми і не впорався з течією. В результаті чого і втопився. Щоб вивчити всі обставини нещасного випадку, поліція відкрила кримінальне провадження. Разом з тим правоохоронці розпочали відпрацювання для попередження смертей на водоймах. Наші працівники будуть обходити всі приватні зони відпочинку, пляжі, де дозволено купатися, проводити роз'яснювальну роботу з громадянами. І також проводити бесіди про те, щоб наших працівників повідомляли, коли заїжджали якісь групи з дітьми особливо, щоб це могти якось контролювати. Але проблема в тім, що ні в Ужгороді, ні в районі немає спеціально відведених місць для купання. Що стосується набережної, то водолазно-рятувальною службою управління ДСНС обстежено акваторію дна. У зв'язку з тим, що це річка, і після кожного підняття рівня води у річці вважати, що вона є безпечною, поки що як такої можливості немає. Кожного разу вода несе якісь сторонні предмети, які можуть завадити людям безпечно відпочивати у річці. Небезпечним залишається і Ужгородський кар'єр. Всім відомий Ужгородський кар'єр, він не є організованим місцем для відпочинку людей, тому що він не пройшов паспортизацію, і фактично паспортизацію він якби апріорі не може пройти у зв'язку із його розташуванням з акваторією дна. Рятувальники закликають громадян бути обережними на водоймах, не вживати спиртні напої перед купанням та слідкувати за дітьми. Адже вже цього року 16 осіб втопилися, семеро з яких – неповнолітні. Повалені дерева, підмив сільської дороги на Воловеччині та пошкодження двох містків через потічки. Такими були наслідки негоди, що вирувала цими вихідними на Закарпатті. Зокрема, падіння дерев було зафіксовано в Ужгороді, а також Мукачевському та Свалявському районах. В обласному центрі дерево впало на припаркований автомобіль. Як повідомили в управлінні ДСНС, рятувальникам вдалося оперативно провести розкрижування всіх дерев. Продовж п'ятниці, суботи і неділі підрозділи ДСНС та Свалявського та Мукачівського районів виїздили на розкрижування повалених дерев. Зокрема, 4 епізоди були зафіксовані в місті Ужгород. Із них в одному випадку на вулиці Собранецькій дерево впало на автомобіль марки Volkswagen Transporter.
Ще три випадки падіння дерев було зафіксовано на різних вулицях. Також Свалявські рятувальники виїздили на розкрижування дерев на 742-му кілометрі автошляху Чоп в районі міста Сваляви. І Мукачівські рятувальники здійснили виїзд на розкрижування двини на автошляху Мукачево чи Надієво. Також через сильні зливи відбувся підйом води у гірському потічку села Тишів Воловецького району, що спричинило підмив узбіччя сільської дороги на трьох ділянках протяжністю близько 3 метрів кожна. А через пошкодження вищезгаданих мостових переходів зупинено рух до 25 дворогосподарств. Згідно із інформацією рятувальників, травмованих та постраждалих внаслідок негоди немає. Закарпатські синоптики попереджають про потужні зливи із градом і підняттям води у річках. За повідомленням Закарпатського обласного гідрометцентру, протягом доби 25 липня на території Закарпатської області очікуються сильні дощі та грози із градом. Під час грози подекуди шквалисте посилення вітру від 17 до 22 метрів за секунду. На річках 25-26 липня очікується підвищення рівнів води на 1,5-1,5 метра, у нижніх течіях притоків до 2 метрів, можливе утворення селей. До редакції телеканалу М-Студіо звернулися матері із проханням про допомогу. Їх синів звинувачують у розбійному нападі та ще й не одному. Батьки у це не вірять. Тепер їх діти під вартою, а позаду вже декілька судових засідань, де матері з адвокатами клопочуть хоча б змінити міру запобіжного заходу. Із обласного апеляційного суду наші журналісти докладно. 3 місяці тому правоохоронці голосно заявили, що спіймали банду, за якою численні пограбування і розбої. Тоді у Буштині затримали групу осіб за підозрою в крадіжці у самотнього пенсіонера національної та іноземної валюти на суму понад 500 000 гривень. Хлопцям пришили ще низку подібних злочинів у районі. У збройному нападі звинувачують сина Марини Лазур, якому 22. Мовляв, злочин скоїв хлопець із 2 товаришами. Жінка провину сина заперечує, мовляв, коли це сталося, він був удома. Але у цій справі мати – єдиний свідок захисту. В той день, коли у нас в Тячівському районі СНТ Буштина прийшло розбійне нападіння, він був вдома. Ну, кроме меня, свидетеля, больше никого нет. Потому что так как это было утром, разбойное нападение происходило где-то к 7 часов утра, я всегда на работу выхожу в 7.05, 7.10, когда как. И я, собственно, сына видела дома. Серед обвинувачуваних і неповнолітній син Оксани Андришин. Мого сина забрали рік 1999 рік, теж за розбійне нападіння, яке він не робив. В той час він знаходився, 6.45 він виїжджав з Буштина. Є на камерах, як він виїжджав на машині. То він 6.45 виїжджав, він у Хусті на той час був, коли було то нападіння. За кермом тоді був друг затриманого, який засвідчує, в момент злочину обвинувачений був разом із ним. Можу стверджувати, що я і неповнолітній Андришин зраненько в 6.45 ми поїхали в Хуст. Туди, коли ми їхали, є у них тут на відеокамерах. А коли ми верталися, нема. Вони взяли, повидаляли отсюди. Відео стороні обвинувачених надати відмовляються, заявляє адвокат сім'ї Лазар. До того ж, він продовжує, була порушена процедура слідства. Арештований може бути тільки особа, якій оголошено і вручено підозру. Заявляє слідчий, що в момент проведення обшуку він оголошував і підозру, і знайомив мого підзахисного із клопотанням про його арешт. Однак кримінальним процесуальним кодексом такі дії не передбачені, вони є незаконними. Жінка заявляє, її сина назвали винним через особисту неприязнь правоохоронців до нього. Зараз він знаходиться у СІЗО. Сторона захисту вже в обласному апеляційному суді клопоче про зміну міри запобіжного заходу на домашній арешт. Адже на попередніх засіданнях його відхилили. Вони закінчувалися просто так, що нам не давали, нам відказували в ходатайстві про домашній арешт, змінення запобіжного заходу. Вони сидять, взагалі не винуваті, вони не совершали цього розбійного нападіння, їх там на розбійному нападінні не було. І у нас нету, я вважаю, що нету приводу, щоб тримати їх за решеткою. У ході судового засідання прокурор зі слідчим не з'явилися. Не було і самого підозрюваного сина пані Марини. Відтак засідання перенесли. Тож якою буде доля обвинувачуваних, невідомо. Вони залишаються під вартою.
У мережі оприлюднено відео чергового сюрпризу у продукції одного із супермаркетів обласного центру Закарпаття. В Ужгороді в одному із супермаркетів місцева жителька придбала смажену курку із хробаками. Зразу сюрпризу не побачила, тож почала їсти куплений продукт. Після того жінка потрапила у міську інфекційну лікарню. Першу допомогу вона отримала у Закарпатській обласній лікарні імені Новака. В Ужгороді завершилась чергова реконструкція. Цього разу вже третього із 9 амбулаторних відділень загальної практики сімейної медицини. На це із міського бюджету виділили близько 6 мільйонів гривень. В обласному центрі до кінця року планують повністю реконструювати будівлі всіх амбулаторій. Більше про умови надання первинної медичної допомоги у сюжеті наших журналістів. Починаючи з 2014 року в рамках реформування медичної галузі в обласному центрі Закарпаття, як і по всій Україні, було створено 9 амбулаторій загальної практики сімейної медицини, будівлі, в яких і до того надавали медичні послуги, знаходились в занедбаному стані. Амбулаторне відділення номер 2, що в мікрорайоні Радвинка, не було винятком. Заклади медичні були в досить поганому стані, вони не ремонтувалися вже дуже давно, і тому в принципі, з 2014 року йде реконструкція і капітальні ремонти от амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Вже ви знаєте, є на Капушанській амбулаторії, яка вже відповідає всім зразкам західним надання медичної допомоги. Відремонтовано на Челюскінці. От третя амбулаторія – це на Гранітній 8А. Після повної реконструкції будівля амбулаторії має зовсім інший вигляд. У приміщенні провели капітальний ремонт, замінили вікна та двері, систему опалення та перекрили дах. Всі роботи, за словами міського голови, виконали за кошти міського бюджету. Загальна кошторисна вартість ремонтних робіт – це 1 300 000. Це замінена покривля, замінена система опалення, утеплення фасадів, капремонт приміщення, і незабаром буде придбано саме меблі для того, щоб вже в повноцінний був об'єкт такий сучасний вигляд. В амбулаторії первинну медичну допомогу надають більше 12 тисяч ужгородців, які проживають в мікрорайоні Радванка. З них більше 3 000 – діти. Пацієнти тут проходять як медичний огляд спеціалістів, так і отримують різного роду щеплення. В нашій амбулаторії ми надаємо послуги на первинному рівні фактично. Пацієнти звертаються до нас за допомогою. При необхідності ми направляємо на дообстеження. І в подальшому, якщо потрібно, то консультація вузьких спеціалістів. Після реконструкції міська влада разом із спонсорами також планує покращити матеріально-технічну базу амбулаторії, закупивши все необхідне обладнання. Бюджетна комісія облради погодила необхідні зміни до скарбниці краю. Найперше присутні розглянули проєкт рішення про призначення Романа Шніцера на посаду головного лікаря обласної дитячої лікарні, кандидатуру якого погоджено профільною комісією. У зв'язку із необхідністю здійснення фінансування першочергових заходів запропоновано збільшити дохідну частину облбюджету за рахунок прогнозованих надходжень до кінця року на суму 724 440 000. Гривень. Обговорили на засіданні і питання ремонту доріг в області. З Ужгородського водоканалу розіслали неправдиві повідомлення про борги. Днями відбувся перший тестовий запуск СМС-розсилки, за допомогою якої планують інформувати абонентів про стан їхніх особових рахунків. Однак в результаті технічного збою близько 220 абонентів отримали СМС-повідомлення із сумою заборгованості, що не відповідає реаліям. Цим абонентам уже надіслали повідомлення із реальними і перевіреними показниками. Адміністрація підприємства приносить вибачення за незручності. На Закарпатті починають ремонтувати автошляхи на Мукачівщині, Воловеччині, Міжгірщині, Тячівщині та Рахівщині. Після невеликої перерви, викликаної технічними причинами, дорожники відновили роботу із капітального ремонту траси Мукачево-Рогатин у Рахівському районі. Крім того, найближчим часом починаються капітальні ремонти доріг ще у 5 районах Закарпаття. Про це повідомили у прес-службі Закарпатської ОДА.
Сьогодні, 24 липня, відбувається тендер на ремонт дороги Нижні Ворота-Воловець-Міжгір'я. Обсяг фінансування – 30 мільйонів гривень. Джерело – перевиконання митницею планових показників, так званий дорожній експеримент. Уже відбувся тендер на ремонт шляху Кольчино-Пузняківці-Мукачевський район. Обсяг фінансування – 9 мільйонів гривень за рахунок дорожнього експерименту. Також відбувся тендер на ремонт дороги Угля-Мала Уголь-Катячівський район за 4 мільйони гривень, а також і на відновлення автошляху Рахів-Косівська поляна-Кобилецька поляна. Джерело фінансування – Державний фонд регіонального розвитку та місцевий бюджет. Уже оголошені тендери на ремонт доріг Долина-Хуст, Іршава-Виноградів у межах села Заріччя Іршавського району, Міжгір'я-Синевир та Майдан-Новоселиця. І повторно оголошений тендер на дорогу Іски-Верхній Студений на Міжгірщині. Перший тендер не відбувся через відсутність пропозицій. Ремонт практично всіх доріг на Закарпатті поки що ведеться за рахунок дорожнього експерименту. Із коштів ДФРР в області на сьогодні надійшло 9,5 мільйонів із передбачених понад 136 мільйонів гривень. Коли надійде решта, невідомо, повідомляють у прес-службі ОДА. 25-26 липня фахівці Мукачівського відділення ПАТ «Закарпатгаз» проведуть планове технічне обслуговування газового обладнання та мереж у будинку номер 2 на бульварі Юрія Гойда у Мукачеві. Як повідомив головний інженер Мукачівського відділення, на час проведення робіт 55 споживачам, що проживають у зазначеному будинку, буде тимчасово припинено газопостачання. ПАТ «Закарпатгаз» закликає клієнтів із порозумінням поставитися до тимчасових незручностей та сприяти газовикам у доступі до помешкань під час відновлення газопостачання. Середній надій молока від корів на сільгосппідприємствах Закарпаття зріс на 1,9%. Відношення загального обсягу вирощування тварин та птиці до обсягу реалізації тварин на забій становило 104,5%. Середній надій молока від корів склав 2,5 тонни, що майже у 2% рази більше січня-червня минулого року. Впродовж першого півріччя підприємство реалізували власну вироблену продукцію на 281 мільйон гривень, що у 3 рази більше відповідного показника 2016 року. Із загального обсягу реалізації власно виробленої продукції 86% припадає на продукцію рослинництва. У 8-ме провели свято Коломийки у Волівці цими вихідними. Після 3-річної перерви фестиваль, що пропагує народну творчість та мистецтво, знову повернувся на сцену гірського селища. Чим дивували таланти, мої колеги розкажуть більше. Зараз ми знаходимося у Виловці, де відбувається фестиваль Коломийки. Дзвінки, перлини, верховини. Сюди з'їхались гості майже з усього Закарпаття. Усіх їх об'єднує любов до музики, мистецтва та тутешньої їжі. Селище Воловець знову співає. Майже 3 роки тут не виконували своїх пісень. Після 3-річної паузи свято Коломийки розпочинається з ходи. Від районного будинку культури аж до головної сцени на вулиці Карпатській. Це наші традиції, це наше життя. Ви бачили, як люди йшли і як реагували на наші Коломийки. І співали, і танцювали, і ноги самі просилися до танку, і люди йшли співаючи. Це наше життя. Вітали гості організатори свята, чиновники з області та району і, звичайно, представники обласного управління культури. А також згадали на святі тих, хто боронить кожного дня нашу державу та вшанували їх хвилиною мовчання. Я зараз тут стояв на сцені, і в мене серце розгривається від того, що зараз мені дали слово говорити. А наші побратими продовжують боронити східні рубежі України. Сьогодні було озвучено ім'я 2 героїв, які загинули, захищаючи наш суверенітет. Але, на жаль, час не стоїть на місці, і в п'ятницю ще один наш побратим Олексій Колобішка загинув на сході. Я попрошу всіх вшанувати його смерть хвилиною мовчання. Цей фестиваль був започаткований ще в 2000 році, і з такими перервами він проводився, десь більша була перерва, десь менше. Але ми зрозуміли одно, що фестиваль необхідний, фестиваль треба проводити,
першу чергу для збереження тої автентики, тої Коломийки, яка є, чим славиться наша Воловеччина. Те, що нам передали батьки, ми зберегли і ми повинні передати там наступним поколінням. І тому це і зумовлено. Це, в принципі, і перший такий момент у тому, де проведення цього фестивалю. Друге, це йде обмін. Обмін, ви розумієте, що Коломийка – це такий народний скарб, який передається з уста в уст. Якщо діти їх малим запам'ятають, ту Коломийку, вони будуть пам'ятати до кінця свого життя і передати своїм дітям і внукам. На фестивалі зібралось кілька тисяч гостей та учасників. Враження від фестивалю тільки позитивні, діляться ті, хто прийшов. Чудове враження. Софійка просто задоволена наша. Да, Софійка? Не кожен рік все красивіше, красивіше, красивіше. Учасників було близько 200 талановитих творчих людей не тільки із Закарпаття. З'їхались з усієї України. На Воловецькому фестивалі «Дзвінки перлини Верховини» вони змогли обмінятись досвідом та своїми традиціями. Взагалі закарпатський народ – ото є дуже співучий народ. Дивіться, іде війна, а ми співаємо коломийки. Нам підняли тарифи, а ми співаємо коломийки. Нам дали 30 літрів бензину, а ми приїхали за 150 кілометрів і співаємо коломийки. Розумієте? Ми співали, співаємо і будемо співати. 10 років назад ансамбль «Чіпи» тут розпочатковував цей фестиваль. Тобто він був учасником першого фестивалю. У нас настільки відрізняється культура між областями навіть, які поряд знаходяться, то на таких відстанях, тим паче, тут різна культурна ситуація. І оцей досвід і обмін, він, в принципі, корисний. Частували на фестивалі традиційними стравами, продавали вироби воловецьких майстрів, вишиванки, традиційні віночки, вироби зі скла та дерев. Також виставили свої картини юні дарування. Родзинкою фестивалю стали спеціально запрошені гості – Рокаш, Іван Пилипець та Гудацька Тайстра. Організатори обіцяють провести такий фестиваль наступного року та запрошують охочих долучитися. У Берегову прибув ретропаровоз ГР-80, який до кінця літа курсуватиме по Боржавській вузькоколійці у рамках пілотного проєкту Міністерства інфраструктури України спільно із партнерами з Німеччини та Швейцарії. Його транспортували із Кіровоградщини, а найближчими днями відбудеться пробний пуск паровоза на Боржавській вузькоколійці у межах Виноградівського району. У перший рейс паровоз заправлять буковими дровами із Берегівського лісгоспу. Із кінця липня по кінець серпня у вихідні і святкові дні ретро-паровоз курсуватиме вузькоколійкою між Іршавою, Хмільником і Виноградовом. А він тягтиме 3 пасажирські вагони і 1 вантажний для велосипедів, дрібного вантажу та організації громадського харчування. Більшість українців для літніх вакацій обирають море. Проте є і такі, які віддають перевагу горам. А тому у цей період на Закарпатті туристів чимало. Серед найпопулярніших об'єктів, що цікавлять відвідувачів – природні цікавинки. А наш край на них багатий, як ніякий інший. Перебуваючи на Рахівщині, потрібно звернути увагу на водоспад Труфанець – справжнє диво природи у серці Закарпаття. Коли в Закарпатті хтось каже слово «водоспад», то перше, що спадає на думку – Шипіт. Проте це не єдина гідрологічна пам'ятка природи нашого краю. Водоспад Труфанець заслуговує на не меншу увагу. Справжнє диво природи у самому центрі Карпат. Водоспад знаходиться в Рахівському районі між селом Кваси та селищем Ясіня. Знайти його неважко, адже розмістився при самісінькій трасі. В цьому одна з його найбільших переваг. Адже до найближчих водоспадів Карпат пересічному туристу доведеться довгенько добиратися. Наприклад, Женецький Гук розташувався у глибині гір і йти до нього не менше 5 кілометрів. Труфанець же практично як на долоні. Не помітити його з автошляху нереально. Тим більше, що тут постійно чимало відвідувачів. Дійсно, попит на нього є досить великим, оскільки вважається він найвищим водоспадом на території нашої Закарпатської області, має висоту 36 метрів, тому дійсно досить усім подобається, скажімо так. Більшість туристичних маршрутів по Рахівському району включають Труфанець у свою програму. Відпочивальникам тут подобається, проте є й певні побажання. Ну, ми тут вперше, водопад, ну, в принципі, не такий вже великий, але гарний. Але, ну, можна звернути увагу на те, що досить тут так не прибрано, і оці от колоди валяються, які явно рукотворного вигляду. Ми вже не один рік тут відпочиваємо,
І тому ми знали про цей водоспад і ще раз приїхали. До речі, зі слів екскурсовода, раніше для туристів тут були кращі умови. На жаль, раніше тут був перекинутий такий дерев'яний місток, альтанка. Його знесли, оскільки він зруйнувався. Сподівання на його відновлення є. На останній сесії Рахівської районної ради директор Карпатського біосферного заповідника отримав вказівку від керівництва району оглядовий майданчик відновити. Я від вас вимагаю вжити невідкладних заходів. Перше, це по облаштуванню водоспаду Труфанець, який є родзинкою Рахівщини, найбільший водоспад майже в Україні. Кожен день там сотні туристів. Проте це не єдина проблема, яка вимагає вирішення. Оскільки водоспад знаходиться при трасі, там доцільно було б облаштувати і стоянку для туристичних автобусів. Тепер транспорт розміщується на узбіччі автошляху, і це доволі незручно для автомобілів, які рухаються по шосе. Хоча, зважаючи на гірський рельєф, це нелегко. Але все ж таки, якщо брати до уваги особливості руху по трасі, дуже доцільно. День народження – це завжди свято, тим більше, якщо є можливість відзначити 100-річний ювілей. Так, іменинниця, що проживає у селі Давидково Мукачівського району, народилася наприкінці Першої світової війни. Життєвий шлях у неї був непростим. Більш детально розкаже Яна Шершун. Свій сотий день народження пані Марія відзначає в колі найрідніших. Бабуся вже декілька років не бачить. Проте життєрадісності не втрачає, оскільки допомогти є кому. Донька, троє внуків, сім правнуків. Про всіх турбується по сьогодні, як може. Коли щось треба, рождення комусь, бабка ні за кого не забиває. Бабка, там Мар'янко 200 гривень, чоловікові треба топанки купити, там 100 гривень, малів треба купити. Убавила мене усе. Бавила мене, переживала все про мене. І ще й тепер переживати, звідати про мене усотко. Жінка пережила Другу світову війну, режим Горті та радянський період. Втратила трьох дітей, чоловіка, ще й будинок, дякуючи радянській владі, забрали під сільський клуб. Новий будувала самостійно з донькою. Замуж тут сільський клуб був і много років. З поперечок нам справили кухню і ми там жили. Ну, а потім, вже як я в 9 клас ходила, то в Київ писали і нам рішили все. І ми потім із мамою построїли цей дом. І все життя боялася його втратити. Внучка, яку вона фактично виховала, бо донька їздила на заробітки, згадує. Чим було 7 годин, 6, виключала світло, діти треба економити. Економія. Бо якщо не будемо економити, прийдуть жандарми, хижу заберуть і будемо без хижі. Проте сьогодні бабуся святкує. Квіти, подарунки, зійшлися родичі. Привітали іменинницю і від імені народного депутата Василя Петьовки. Здоров'я вам, щастя, благополуччя, родинного тепла, затишку, любові від рідних, від близьких. Всього найкращого вам. Окрім квітів, пані Марія отримала від народного депутата і газову плиту. Дякуємо Василю Васильовичу Петьовку за його милосердя до старших людей, за його повагу. Випуск головних новин Закарпаття добіг кінця. На сьогодні це все. І вже завтра у програмі «Час» дивіться про таке. Нововведення УМРЕВ, нові тести для майбутніх водіїв, реанімація автошляхів, ремонт доріг краю, борщівник атакує, боротьба зі шкідником. На цьому ставимо крапку. Всім вдалого відпочинку. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на одноіменній сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. На все добре!